глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте, ми сила. Партизани ВРФ пишуть про успішну вилазку на авіабазу «Енгельс». Ліквідовано пілотів РФ та пошкоджено техніку. Так вони помстились за недавні обстріли території України. Словосполучення «Авіабаза «Енгельс» в останні декілька днів чуло вже безліч українців. Очікується, що саме з цього литовища орки можуть завдавати черговий ракетний удар по нашій енергетичній інфраструктурі. Тим більш у відкритому доступі були повідомлення про перекидання росіянами на «Енгельс» 5 бомбардувальників Ту-95МС, що може бути ознакою до підготовки чергового ракетного обстрілу. Ресурс Live.ua Мап виклав у відкритий доступ новий супутниковий знімок рашистського аеродрому «Енгельс», зроблений 28 листопада 2022 року. Для більшої зручності автори ресурсу розподілили зображення на три шари, на кожному з яких ми можемо прочитати доволі специфічну інформацію. Наприклад, на шарах 2 і 3 ми можемо підрахувати, що зараз на аеродромі «Енгельс». Стоять загалом 14 стратегічних бомбардувальників типу Ту-95МС, синій колір фюзеляжу. Та 4 стратегічні бомбардувальники типу Ту-160, білий колір фюзеляжу. Таким чином, в одному місці росіяни зараз зосередили близько 20% флоту своїх Ту-95МС та 20% флоту своїх Ту-160. Максимальний залп, який зможуть відстріляти ці всі літаки під час одного виліту, до 132 крилатих ракет типів Х-555 та Х-101. Але не менш цікавим виглядає зоопарк літаків росіян, який ми можемо побачити на шарі 1. Зліва білий, найбільший за розміром військово-транспортний Ан-124. Зазвичай такі літаки рашисти використовують для, перше, доставки термінових і таємних вантажів. І друге, щоб мінімізувати охорону для вантажу на борту. Чергова партія крилатих ракет або якийсь агрегат для підготовки під це визначення підходить ідеально. Посередині 4 літаки менші за розміром, очевидно, або Іл-76 для доставки ракет, або найбільш імовірно, літаки-заправники типу Іл-78 повітряні танкери, то неодмінний атрибут дальньої авіації ВКС РФ. З іншої сторони, в Ту-95МС та Ту-160 дальність цілком достатня для ударів по Україні. Дозаправка у повітрі навряд чи потрібна, але тут не варто виключати, що орки цілком можуть намагатись відпрацьовувати концепцію в стилі ВПС США, підйом невеликої кількості стратегічних бомбардувальників із порожніми баками, та дозаправку до повних баків уже під час польоту. А крайній справа, найменшого розміру, схоже, це Ту-134УБЛ. В радянські часи такі літаки використовувались саме для тренування льотчиків стратегічної авіації. Уже путінська РФ поставила на потік переробку Ту-134УБЛ на ВІП-борти під індексом Ту-134А4. Тому цілком можливо, що зараз на аеродромі «Енгельс» перебуває високопоставлений офіцер ЗСРФ, який безпосередньо керує процесом підготовки нового ракетного удару по Україні. Кількість стратегічних бомбардувальників та допоміжних літаків росіян на аеродромі «Енгельс» яскраво свідчить про посилення рівня небезпеки для України, тому закликаємо не ігнорувати повітряні тривоги, що звучать в ці дні. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте, ми сила!